У супроводі двох сенаторів Клавдій прямував з Палатинського пагорбу до імператорського палацу. Усі троє були запрошені на обід імператором Калігулою, а сам імператор трохи затримався, щоб дати настанови акторам, які мали виступати на палатинських іграх, що проводились на честь божественного Августа. Ця затримка стала для Калігули фатальною. Змовники, очолювані Касієм Хиреєю, трибуном преторіанської гвардії, оточили та вбили Калігулу. Особиста германська охорона Калігули прибула, коли імператор лежав мертвим в калюжі власної крові, але деяких змовників охороні усе ж таки вдалося вбити. Також було вбито деяких непричетних до змови сенаторів та людей, які опинились поряд. Поки частина змовників відбивалась від германців, інша частина попрямувала до імператорського палацу, де вони вбили дружину Калігули та його маленьку доньку. У той день, 24 січня 41-го року нашої ери, в імператорському палаці кожен рятував своє життя. Усі розбіглись хто куди, і Клавдій залишився наодинці. Він вирішив сховатись за завісою та перечекати, допоки затихне різанина. Ховаючись за завісою, Клавдій чув шаркання сандалій та важкі кроки підкованих військових каліг. І тут хтось зупинився біля завіси, за якою він ховався. Завіса відхилилась, і Клавдій побачив перед собою вояка преторіанської гвардії. Клавдій вже подумки попрощався із життям, але преторіанець не збирався його вбивати, а навпаки вивів Клавдія з палацу та під охороною доправив у преторіанський табір. У цей час сенатори зібрались на засідання у храмі Юпітера Капітолійського. У сенаті лунали заклики до відновлення республіканського устрою правління, але згодні були не усі. Деякі сенатори вважали, що потрібно проголосити нового імператора, когось із свого сенаторського складу. Так як суперечки затягнулись до пізнього вечора, а римський закон не дозволяв вирішувати державні справи вночі, сенатори перенесли засідання на ранок. Але тієї ж ночі до сенаторів дійшла звістка про те, що кульгавий Клавдій, живий і здоровий, знаходиться у преторіанському таборі і що преторіанська гвардія проголосила Клавдія новим імператором. Ця звістка перекреслила усі плани сенаторів та подіяла на них як холодний душ. Вони починають вести перемовини з Клавдієм, прохаючи його відхилити титул імператора, яким його нагородила преторіанська гвардія. Справа в тому, що сенатори не вважали Клавдія своїм супротивником, адже йому ніколи не довіряли ніяких важливих державних справ. Після смерті Августа, коли Клавдію було 23 роки, він звернувся до імператора Тиберія із проханням розпочати політичну кар'єру, але Тиберій йому відмовив. Під час правління Калігули Клавдія було обрано на посаду консула разом із імператором, але зроблено це було лише для того, щоб ще більше знущатися із хворобливого представника династії Юліїв Клавдіїв. За словами Діона Касія, Калігула тільки те й робив, що принижував свого дядька на засіданнях сенату. Слід зазначити, що Клавдія принижував не лише його небіж Калігула, а й власна мати, яка говорила, що природа розпочала створювати Клавдія, але не закінчила. А також, коли хотіла назвати когось дурним, то говорила наступне: «Ти дурніший за мого сина Клавдія». Але Клавдій був далеко не дурною людиною. Одним з його наставників був відомий історик Тіт Лівій, який, мабуть, і причепив Клавдію любов до історії. За своє життя Клавдій написав 20 книг з історії етрусків, 8 книг з історії Карфагену, історію правління імператора Августа, книгу про те, як грати в кості та багато інших робіт, які, на жаль, не дожили до наших днів. Уривки з творів Клавдія ми можемо знайти, наприклад, у Плінія Старшого у його природничій історії. Сенатори просто забули про Клавдія, а тепер він перебував у преторіанському таборі і був проголошений імператором, але тільки преторіанцями. Перебуваючи у таборі, Клавдій розмірковував, як йому слід правильно поступити – прийняти титул від преторіанців чи погодитись на прохання сенату. Відмовившись від проголошення преторіанцями, Клавдій підписував собі смертний вирок, адже вояки без вагань його приріжуть та оберуть на його місце будь-кого іншого. Відмовившись від пропозиції сенату, Клавдія чекає зневага політиків, а можливо навіть і заколоти у майбутньому правлінні.
Ну, Клавдію не звикати до зневаги, тим більше до преторіанців приєднались когорти міських вігілів, які на день смерті Калігули підтримали сенаторів, і Клавдій вирішив прийняти титул імператора, відчуваючи за собою військову підтримку. Сенат програв, і 25 січня 41 року нашої ери Клавдія офіційно проголошено імператором Римської держави. Своє правління Клавдій розпочав з того, що зібрав сенат та римське населення і попросив додивитись це відео до кінця, поставити вподобайку та залишити коментар. А тим, хто має бажання підтримати канал кавою, Клавдій залишив посилання на платформу Buy Me a Coffee у описі до цього відео. Прийшовши до влади, Клавдій щедро нагородив війська преторіанської гвардії, виплативши кожному преторіанцеві 15 тисяч сестерцій, але наказав заарештувати та стратити Касія Херею та ще декількох преторіанців, які приймали участь у вбивстві Калігули. І хоча Клавдій ненавидів свого небожа, інакше він поводитись не міг, адже смерть без суду та слідства – це вбивство. Це порушення закону, яке потребує належного покарання. Після страти Хереї Клавдій видає наказ, в якому звільняє від покарання усіх тих сенаторів, які брали участь у змові проти Калігули. Клавдій особисто переглядає усі накази минулого імператора, і багато з цих наказів було скасовано. Політичних діячів та просто заможніх римлян, які були засуджені Калігулою у справі про зневагу до величі імператора, Клавдій звільняє від покарання, але наказує заарештувати тих, хто писав доноси на раніше засуджених. Майно, яке було конфісковане в часи правління Тиберія та Калігули, було повернено їхнім власникам, і нарешті в Рим повернулись ті, кого було засуджено до заслання, в тому числі і сестри Калігули. Хоча Клавдій намагався мирно співіснувати із римським сенатом, усе ж таки були й такі сенатори, які мріяли про повернення до республіканського ладу правління. Одним з них був Луцій Анній Веніціан, який у 42-му році нашої ери, лише через рік після початку правління Клавдія, підбурив намісника Далмації Камілла Скрибоніана на повстання проти імператора. Скрибоніан очолив два легіони, але чи то за волею богів, чи то легіонери проявили здоровий глузд, але повстання припинилось лише за 5 днів. Скрибоніан втік на острів Віс, де покінчив життя самогубством, а Луцій Анній Веніціан послідував прикладу Скрибоніана та теж наклав на себе руки. У 43-му році Клавдій вирішує, що потрібно поновити на троні Веріка, римського клієнта в Британії, якого усунуло від влади кельтське плем'я катавелаунів. І для вирішення цього питання імператор відправляє на острів Авла Плавція на чолі 4 легіонів. Прибувши у Британію, Плавцій переміг таких кельтських вождів, як Тогодумна та Каратака, і зупинився біля річки Темзи. Плавцій відправляє лист Клавдію із запрошенням приїхати в Британію та особисто очолити похід на столицю катавелаунів, місто Камулодум, сучасний Колчестер. Клавдій прибуває з підкріпленням, у складі якого були навіть бойові слони. Звісно, Клавдій не Юлій Цезар, щоб розмахувати гладіусом праворуч та ліворуч, вбиваючи римських ворогів, і Клавдій не брав безпосередньої участі у захопленні Колчестера, але так як імператор очолював війська, то й тріумф достався саме йому. Сам Клавдій писав, що прийняв капітуляцію аж 11 британських вождів. Після перемоги Клавдій відсвяткував тріумф, Авл Плавцій отримав овації, це менша форма тріумфу, а завойовані території Британії оголошено римською провінцією. Першим намісником Британії було призначено Авла Плавція. Також на честь перемоги в Британії сенат та народ Риму дарував Клавдію титул Британік, від якого він відмовився, але назвав цим іменем свого сина, народженого від його третьої дружини Месселіни у 41-му році нашої ери. Клавдій дбав не лише за розширення території римської держави, але й займався великими будівельними проектами. За його правління було введено в експлуатацію 2 акведуки, будівництво яких було розпочато при імператорі Калігулі. Також Клавдій розпочав будівництво нового морського порту на північ від міста Остія, і будівництво цього порту дозволило швидше постачати товари в Рим.
Також Клавдій намагався осушити Фуцинське озеро, але його спроби виявились невдалими. За словами Светонія, у проєкті риття дренажного каналу було задіяно 30 тисяч робітників, які працювали в три зміни без перерви протягом декількох років. І ось коли канал було завершено, Клавдій вирішив з розмахом відсвяткувати завершення будівництва. Було влаштовано навмахію – театральний морський бій між флотом родосців та сицилійців. Після завершення вистави відкрили шлюз, щоб спустити воду з озера, але через сув ґрунту вода залишилась там, де й була. Було вирішено очистити канал від землі і ще раз спробувати спустити воду. Шлюз відкрили, але ще один сильніший зсув ґрунту спричинив зворотню хвилю, яка мало не потопила імператора Клавдія. Діон Касій та Светоній звинувачували у цій катастрофі вільновідпущеника Клавдія Нарциса, який був відповідальний за осушення озера і який витратив на проект набагато менше коштів, ніж йому було виділено. Коротше кажучи, Нарцис добряче нажився. Слід зауважити, що з часів правління Клавдія колишні раби, а тепер вільновідпущені імператора, приймали вагому участь у адмініструванні римської держави. До речі, вільновідпущеного Нарциса не було покарано за розкрадання коштів, виділених на риття каналу. Але невдача з осушенням озера була не головною в житті Клавдія. Головними невдачами його життя були жінки. Хоча Клавдій мав достатньо фізичних вад, але він вважався бабієм не гірше Юлія Цезара. Античні автори пишуть, що Клавдій був єдиним правителем династії Юліїв-Клавдіїв, в якого не було роману з чоловіками, і лише через те, що Клавдій спрямовував усю свою чоловічу увагу суто на жінок. Клавдій був одружений 4 рази, і усі його шлюби були невдалими. Перша наречена, з якою він мав одружитись і яку він, мабуть, по-справжньому кохав, померла у день їхнього весілля. З першою дружиною Клавдій розлучився через те, що її підозрювали у вбивстві. З другою дружиною, за словами Светонія, Клавдій розлучився через якісь незначні причини. Третя була хвойдою, якої світ не бачив, а четверта і остання дружина Клавдія була спраглою до влади. В нас, до речі, є окреме відео про жінок Клавдія і посилання на яке ми залишимо у кінці цього епізоду. Після страти своєї третьої дружини Клавдій присягнув більше ніколи не одружуватись, але не дотримався свого слова. У 49-му році нашої ери він одружується із своєю племінницею Агрипіною молодшою, яка на момент одруження з імператором виховувала сина від попереднього шлюбу, і цей хлопець в майбутньому стане відомий як імператор Нерон. Спочатку шлюб Клавдія та Агрипіни виглядав щасливим. Нові імператриці встановлювали статуї, а в 50-му році нашої ери у сучасному місті Кьольн було встановлено вівтар на честь Агрипіни молодшої. І все би, може, було б добре, якби не вільновідпущений Нарцис. Так, саме той Нарцис, який нажив грошей на великому будівництві. Нарцис із самого початку недолюблював Агрипіну та перешкоджав їй в усіх її політичних починаннях. У 50-му році нашої ери Клавдій всиновлює сина Агрипіни, і так як Нерон був старшим за рідного сина Клавдія Британіка, він стає першим претендентом на імператорський трон. Нарцис намагався перешкодити планам Агрипіни і усіма методами відкривав очі Клавдію на діяння його дружини. І дійсно, до 54-го року нашої ери Клавдій почав схилятись до того, щоб його рідний син був першим у черзі на престол. Агрипіні потрібно було вживати заходів, і вона наважується на відчайдушний крок. 12 жовтня 54-го року нашої ери під час вечері імператору Клавдію стає погано. Античні історики пишуть, що Клавдія отруїли його улюбленою їжею білими грибами, і що саме Агрипіна особисто піднесла це блюдо своєму чоловікові. Клавдій помер не одразу. Йому було погано усю ніч, і на ранок 13 жовтня 54-го року нашої ери імператор Клавдій у важких муках віддає свою душу Юпітерові. Агрипіна наказала тримати смерть Клавдія у таємниці, допоки не буде підготовлено усі формальності для того, щоб її син Нерон успадкував владу. Нарциса було заарештовано у день смерті Клавдія, але у в'язниці він перебував лише кілька тижнів, після чого його було страчено.
11 лютого 55-го року нашої ери, лише за день до свого 14-ліття, сина імператора Клавдія, юного британіка, було отруєно так само, як і його батька під час бенкету. Ось така історія, друзі, і добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.